Усім привіт! Привіт! Сьогодні ми зробимо такий нестандартний відеоогляд набору повсякденних сухих пайків української армії. І покажемо всі інгредієнти. Тут вони перелічені. Тут є і сніданок, і обід, і вечеря. Ми ще самі не пробували цього, не бачили. І тому будемо робити це вперше з вами. Воно все розбите на три окремих пакети. Це сніданок, обід і вечеря. Консерви м'ясо рослинні, каша рисова з яловичної, каша перлова або гречана. Консерви м'ясні, паштети печінкові, мед, розчинна кава, чай, цукор, салфетки, вологі салфетки паперові. Написали салфетки? А хіба не серветки правильно? Салфетки. І чим? Галети похід. О, а оцим ми, може, зараз і поснідаємо. Лежала десь на складі, впилюкою припала, глиною, її потім протерли, і залишилось ще трошки... Сніданок туриста називається. Без ГМО, фірма «Наш Горщик», консерви м'ясні, сніданок м'ясний, сніданок туриста, яловичина. О, а ось і чайок. Зараз ми будемо снідати. Тут у нас на сніданок консерви м'ясні. Я не хочу таке. Ну, пахне нормально, але воно без всякої каші, без нічого такого. Будемо варити кашу ще зараз. Ми цю м'ясну консерву вирішили розігріти і у висновку можемо побачити, які об'єми м'яса залишаються, а скільки просто рідини. Що це за рідина, чи це жир. Причини зрозуміло, що це за рідина. М'ясо, грубо кажучи, половина цієї манашки. Ну, як бачимо, в поєднанні з рисом виходить доволі непогана страва. Звичайна, класична тушоночка. Їстівна, поживна і смачна. Сьогодні ми будемо розпаковувати сніданок. Так, значить, в нас в цьому пакеті... А відкривай, покажи краще. Що там в нашому пакеті. Як і в тому, де місті багалети. Які неможливо їсти. Так, далі... Ну, все так само. Два цукри, ну, сорвети. Ну, да, ти основу діставай, кава. Що там? Тут вже є кава, от. Каша перлова з яловичини. І паштет печінковий з свинячим жиром. Все одної фірми, наш горщик. Просто паштет поки що відкриємо, добудь. Давай, да. Окей, паштет, який іде нашим військовим на сніданок. Пахне як паштетик. Що написано, що він з жиром? Да. Ну, не такий, як більшість магазинних. Помітно рідкіший. Ну і колір візуально не найапетитніший, да? Щось нагадує, ні? Ну, да. Жидкий через те, що жир. Вкусно. Особливо по фейсу твоєму видно. Можна. Та нормальний паштет, він навіть смаком трошки ближче до домашнього. Ну, скажімо так, я б таки їв. Я не перебираю харчі. А зараз ми подивимось, що пропонують нашим бійцям на вечерю. Стандартний набір, серветки, цукор. До речі, ми говорили, що у нас цукру немає. У нас є цукор. Мед натуральний. В такому вигляді. До чаю теж буде непоганий додаток. Такі. Печенюшки знову. А, і чайок ще є. У нас є два чайка, можемо випити чайки. І те, що замість вечері я з'їм зараз на обід. Консерва м'ясо рослинна, каша рисова з яловичиною. Це консерва якогось іншого виробника. Візит. Склад: яловичина, крупа рисова, жир топлений, цибуля, сіль, кухонна, перець чорний мелений. Ну, отака штукенція. Зараз я це пересиплю в свій казаночок і розігрію, бо холодним їсти не хочеться. Чим пахне?
Блін, реально виглядає як опаріщ. Ну це рис, що риса ніколи пахне не бачив. Пахне м'ясом. А це жир. А? А? Смачний жир? Ні. Як вкусно квакає воно. Через кілька хвилин розігрівання цієї рисової каші на вогні, закусуючи такими хлібцями, які йдуть в комплекті, пробуємо на смак. Пахне тушоночкою. Рис заздалегідь гарно розварений і утворюється така суцільна якась маса. Ну, скажімо так, для хлопця непогана порція перекусу. Як на мене, непогано. Після ранкового купання хочемо випити чайку. Зараз якраз попробуємо, як же ж смакує цей військовий чайок. Чайок заварився. На запах ледь відчутний, на смак так само. Як на мене, ледь натягує на якусь троєчку з мінусом. Да. Звичайний столовський чорний чай. Чай Тирса. І наступна страва, яку ми будемо дегустувати зараз, це каша перлова з яловичиною. Ось такий вигляд воно має. Що ти скажеш? Знову на червячків похоже? Да. Але... пахне, в принципі, їстівним, але... Пахне їстівним, просто що перловка має вигляд, як і опариші, подумаєш. Ми не підігріваємо це в банці, бо читали в інтернеті, що склад жестянки цієї не найкращий для приготування їжі саме в ній на багатті. Тож ми її просто перекидаємо в свій посуд і розігріваємо окремо вже. Отже, наша перлова каша нагрілась, вигляд не змінився, шкварчало апетитно. На відміну від рисової подібної каші, вона менш розварена і, як бачите, принаймні зерна можна відокремити одне від іншого. Але, менше слів, куштуємо. Ну, ні, все-таки зерна теж сильно розварені. Навіть якщо проблеми з зубами, то ви легко впораєтесь з нею. Ні, а загалом нормальна каша. Зараз будемо пробувати нашу каву. Натуральна, розчинна, порошкоподібна. Добрий ранок. Ну, для тих, хто любить пити каву, це кавою назвати важко, це так. Вода зі смаком кави. Але краще, ніж нічого.